Добрий вечір, Славутичі. У нас знову зустріч з мером нашого міста, який досить довго був у відрядженні. Що нового? Що є що цікавого для Славутича і для Славучан? Що ви привезли зі Львова? Бачите, ви навіть знаєте, де я був. Вітаю, славутичани. Я вітаю вас, дорогі мешканці міста, гості наші. Це був такий ціла низка відряджень по різним тематикам, починаючи з освітніх питань. Вивчаємо все-таки досвід і дослуховуємось до реформи освітньої. В нас дуже гаряче це питання сьогодні розглядається, тому долучився до організованої конференції громадської організації «Наші діти» щодо розвитку системи освіти, а далі була вже безпосередньо конференція у Львові, ту, про яку ви згадували, конференція високого рівня, присвячена угоді мерів по клімату і енергії. Це угода, яка діє з 2009 року, якщо я не помиляюсь. В 2010 році Славутич в числі перших 10 міст України підписав цю угоду, а сьогодні Україна налічує більше 300 міст. Тобто це рух, який розвивається, який дав нам можливість реалізувати пілотні проекти термосанації «Калинка» – дитячий садок, і друга школа – термосанація. Це саме було по угоді мерів як пілотна річ. Плюс ми створили департамент енергоменеджменту, маємо сьогодні план дій сталого енергетичного розвитку. Можливо, славутичани про це не знають, але ми чітко розуміємо, як ми маємо рухатись в зниженні наших витрат на енергоресурси. От саме про це була конференція, і будь-яка конференція такого рівня, потужного рівня, де присутні представники державної влади, це діалоговий майданчик між органами місцевого самоврядування і державною владою. Мав можливість зустрітися з заступницею міністра, зараз це називається Міністерство відновлення. Колись це називалось Мінрегіон, потім Міністерство розвитку громад і територій. Тепер вони скорочено себе називають Мінвідновлення, бо об'єднались ще й з Мінінфраструктурою. І саме Держагентство відновлення створено на базі цього міністерства, є структурним підрозділом. Був такий диспут на панелі щодо фінансування, і є певні програми фінансування відновлення інфраструктури в Україні, які не йдуть на прикордонні території. Навіть є таке, що прикордонні території поки не фінансуємо, бо прильоти можуть бути і все таке інше. От саме про це проводили диспут, тому що ми маємо сьогодні співпрацю з нашими європейськими партнерами. Там теж були питання, але був діалог, і ми визначили, що ні, Славутич готовий сьогодні реалізовувати проекти. Є певні ризики, але вони є по всій країні, бо калібри і кінжали летять далеко, і сподіваємось, що наше ППО їх буде знищувати і втрачати ми в інфраструктурі не будемо. Як приклад, то залучення 6 мільйонів євро грантових коштів від НЕВКО на реконструкцію нашої системи теплопостачання. Трошки пізніше скажу про цей проект, бо поки що він в такій стадії, коли є конституційні речі, і саме з боку НЕВКО є прохання не розповсюджувати, бо ще буде тендер, щоб ті, хто будуть приймати участь в тендері, не отримали додаткової інформації. Саме з цієї позиції. Але це потужні кошти для Славутича, якщо перекласти на гривні, то це майже міський бюджет. І наші партнери європейські йдуть на те, щоб інвестувати в прикордонні території, а Міністерство відновлення чомусь не бачить такої можливості. Тому про це диспут вели, дискутували і про містобудівний закон, який президент ще не підписав. Ну, а ключове – це енергоефективність. Енергоефективність, зелена економіка – це те, що сьогодні має бути на порядку денному кожної громади. Тому що зелений європейський курс нікуди не дінеться. Ми обрали для себе європейський вектор розвитку, ми вже є кандидати в члени Євросоюзу. А це означає, що наша економіка, відповідно до зеленої угоди, має стати повністю зеленою. Що це означає? Це означає, що всі складові виробництва продукту чи послуги мають отримувати зелену енергію. І це шанс для громад. От ми маємо сьогодні розуміти, що розвиток економіки, економічна модель того ж Славутича має базуватись саме на цьому. Ми шукаємо інвесторів, шукаємо тих, хто готовий інвестувати свої кошти і пропонуємо їм умови. В рамках цього візиту також ми провели засідання такої організації, як Асоціація енергоефективних міст України, яка налічує вже майже 100 учасників. Можу прозвітувати, що переобрали мене наступний термін президентом, тому Славутич цінують, і наш вклад в розвиток енергоефективності в країні також помітний, і на це звертають увагу.
Тому відрядження було пов'язано саме з цим. Були ділові зустрічі, були зустрічі кулуарні, де можна обговорити перспективні проекти, які ми можемо реалізувати, поговорити з потенційними інвесторами, почути їх думку, що їх цікавить, чого вони бояться, крім прикордонних територій, щодо вкладання своїх коштів. Вели в тій частині ж і мову про гарантії, державні гарантії, страхування ризиків на прикордонних територіях. Мій акцент був саме про це. І друга складова для розвитку міста – це вільна економічна зона. Ми маємо до цього повертатись в будь-якому разі. Ми маємо тут багато вже однодумців. Якщо свого часу в 2000 році Славутич був один з небагатьох, хто про це ввів мову, хто популяризував, то сьогодні прикордонні території, території, які біля лінії фронту, вони розуміють, що без особливих умов вони не повернуть бізнес. Сьогодні бізнес релокував в основному на захід країни або взагалі за кордон. І щоб його повернути назад, а що таке бізнес? Бізнес – це робочі місця. Робочі місця – це соціальна інфраструктура, робочі місця – це податки, робочі місця, врешті-решт, це доходи домогосподарства, люди можуть жити. Тому ми боремося сьогодні за інвестора. Є в нас пул міських голів, які лобіюють ситуацію створення вільних економічних зон, можливо, по напрямкам. Можливо, це точно має бути регульовано на рівні держави, на рівні Мінекономіки, Мінвідновлення, все забуваю, як вони правильно зараз себе називають, Міністерство регіонального розвитку, бо це є регіональний розвиток. Тому напружений графік був, але сьогодні я тут повернувся. До речі, на цьому тижні вже мав зустріч в клубі мерів. Це ще одна організація, яка об'єднує мерів. І там про це ж саме говорили вже в Києві. Почесний президент клубу мерів Володимир Петрович Удовіченко. Це організація, яка була створена ще от в ті часи активної такої діяльності потужних міських голів, які боролися за децентралізацію, яку ми сьогодні вже маємо. Знову ж, маю статус віце-президента клубу мерів, тому є ще один майданчик, яким можемо користуватись. В цьому є частина роботи міського голови – заявляти про місто, презентувати місто і залучати людей, інвесторів до Славутича. І таке, таке жорстке питання про наше місто. Роддом закрили, кладовище будуємо. А чи є в міста перспективи не такі сумні? На жаль, від кладовища ми нікуди не дінемося, воно буде. Це об'єктивні речі. Щодо пологового будинку ми бачимо наші потужності медичні, їх точно достатньо без цієї будівлі. І ця будівля має певну перспективу. Я не звик презентувати речі, які тільки в обговоренні. Тому і цей майданчик лікарні, він сьогодні в активному обговоренні по залученню різних напрямків, один з яких ми вже презентували і казали про те, що бачимо в цьому векторі гарний розвиток – це реабілітація, а про інші поки що візьму паузу для того, щоб, як кажуть, не наврочити. Маємо вже сьогодні заповнений практично наш бізнес-парк. І прогнозую, що будемо мати ще і чергу на вільній площі, тому що бізнес потроху активізувався, і робочі місця почали повертатись і створюватись. Ми знаємо про релокацію бізнесу з Маріуполя. Це азовська фабрика кухні, яка тепер має бренд «Наша кухня». Вони вже починають набір персоналу. І інші інвестори також мають бажання розвиватися. Не хочу, ще раз повторю, наврочити, тому чекаємо, як тільки буде конкретна інформація, ви про це почуєте. Перспектива для Славутича залишається в тих самих векторах і напрямках, як і раніше. Ми маємо розуміти, що Чорнобильська зона для нас важлива, не лише в контексті Чорнобильської станції, не лише в контексті зняття з експлуатації, але ще й в контексті розвитку цієї зони. Це і мала атомна енергетика, як ми її називаємо, це альтернативна енергетика, це поводження з відходами, різними відходами, і це наукова діяльність. От саме по науковій діяльності ми найближчим часом будемо мати зустріч на найвищому рівні в країні і презентувати Славутич як один з майданчиків розвитку науки. Розвитку науки саме в частині чорнобильських досліджень, але не лише чорнобильських досліджень. І хочемо повернутися все-таки до питання, активного питання, про дослідницький реактор, який ми лобіювали, якщо не помиляюсь, в році 2010-му. Сьогодні це питання знову на часі. Є партнери, які зацікавлені в тому, щоб
такий напрямок розвивався в Україні. Зрозуміло, що в центрі Києва є бажання його прибрати, той реактор, який вже давно вичерпав свою потужність і свої можливості. А він Славутич... ще працює до сих пір? Так, він там до цього часу є. По-моєму, він не працює, він був на стадії збереження якось так. Тому буде зустріч найближчим часом, прозвітуюсь про цю зустріч. От вам перспективи, я вже мінімум тривекторно намалював. Да? Перспектива медичного обслуговування, реабілітації, перспектива в Чорнобильській зоні і в розвитку науки. Я не кажу за малий середній бізнес, за альтернативну енергетику, за зелену енергетику, бо це ключове, чим ми маємо сьогодні займатися. Ми можемо створювати скільки завгодно умов для бізнесу сьогодні, який інвестує в Славутич, але через 2-3 роки вони будуть потребувати виключно зеленої енергії. Тому інвестиція в зелену енергетику, на мій погляд, сьогодні є пріоритетом для майбутнього подальшого розвитку економіки. Є перспектива для Славутича, і навіть ті будівлі, які сьогодні є закинуті пусті, це теж наша перспектива, бо вони в нас є. І ми можемо їх трансформувати під різні напрямки. І цим в тому числі займався у Львові, комунікував з найвищими посадовцями держави, щоб і в державні програми ми потрапляли своїми пропозиціями, своїми проектами, а ми готуємо проекти на дуже якісному рівні, дуже класна команда Славутицька. Працює багато років, і це видно, якщо пройти по місту і подивитися ті проекти, які реалізовані. Я вже згадував. Дитячий садок, школу, четверта школа, заміна освітлення, басейн, врешті-решт, в Київському кварталі. Все це залучені кошти, все це залучені кошти завдяки тому, що ми маємо класну фахову команду, яка готує проекти, презентує їх, і тоді на них дають гроші. Так. Ну і следуюче запитання. У нас, бачите, багато таких складних запитань. А є майбутнє у наших медсестер? 19 травня був Міжнародний день медичних сестер. Вітаю, гарна промова, все гарно. Для нашого міста це не свято, на жаль. Бо згідно рішень сесії депутатів, ви віднесли медсестер і молодший персонал міста до другого сорту. Ковід – хвороба опасна, а доплат нема. ВОЗ каже, що воно вже й не таке опасне. Але професія медсестри важлива і доплат повинен бути. Хто молодший, той звільняється і їдуть у Чернігів працювати. Може, ви переглянете рішення сесії і знайдете можливість для доплат медсестрам, санітаркам, звиняйте за емоції. Я розмовляв з медсестрою одною, вона каже, що ковід ушов, ВОЗК правильно говорить, але те, що робили раніше медсестри, воно залишилось. Доплата ушла. Доплата не пішла, пішов пакет ковід. Ну так, да, пішов пакет ковід. Я так розумію, мова йде про рішення, яке прийнято міською радою, про запровадження місцевих стимулів в медичній сфері. Ви дуже вдало розпочали питання, чи є майбутнє у медсестер. Є, якщо будуть лікарі. Ми ж розуміємо, що без лікаря медсестра не може бути. Це персонал, який допомагає лікарю. Тому наша програма стимулів справді направлена саме на лікарів, на фахівців, щоб залишити їх тут. І це дасть можливість залишити медсестру. Бо якщо лікар поїде, то жодний стимул і доплата медсестрі не дасть можливість нам надавати медичну послугу, і ми її просто ліквідуємо. Ну, це об'єктивні речі. Да. Цей рік для медицини, нашої медицини, та й в цілому в Україні, дуже складний. Пакети, які сьогодні законтрактовані по всій Україні, я не беру великі лікарні, які там є кластерні або надкластерні, вони фінансуються по окремим програмам, в них все добре, от в них точно все добре. Всі, хто має фінансування від НСЗУ в пакетах, всі страждають від недофінансування навіть на заробітну плату. Тому ми не є структурою, яка несе обов'язкову відповідальність за фінансування медицини. Медицина – це державна послуга, безкоштовна для населення, але фінансується з НСЗУ. НСЗУ сьогодні нашу лікарню не забезпечує фінансово навіть на зарплату. Тому ми допомагаємо нашій медицині. І впровадили програму стимулів для того, щоб лікарня могла стимулювати саме лікарів для того, щоб залишати їх, по-перше, тут, і для того, щоб вони найголовніше надавали якісніші послуги нашому населенню. Ця програма може розповсюдитись на молодший і середній персонал, але я думаю, це має бути в рамках самої програми і пропозиція від лікаря. Так, я там претендую на стимул, претендую на премію, але я вважаю, що ця премія мною зароблена завдяки цій медсестрі.
Це вже, скоріш за все, внутрішня кухня лікарні. Да. Але все-таки акцентую увагу. Програма стимулів – це є абсолютно не обов'язкова програма. Це не є обов'язкова доплата чи просто доплата. Це програма направлена на те, щоб ми отримали якісніші послуги від кращих фахівців. Не буде фахівців, не буде роботи медсестер. Ми це маємо розуміти. Бо таким шляхом можна йти далі до будь-якої професії, сказати, ми другого сорту, бо для нас немає стимулів. Є стимул, ви зарплату отримуєте. Ну, ту мінімальну, яка сьогодні є, оце стимул. Все інше, це є те, що ми бачимо для збереження лікарні. Не буде лікарів, не буде медсестер, об'єктивні речі. Ну, вибачте, але це правда, я маю вам про це сказати. Звичайно, ми дякуємо нашому всьому медичному персоналу. І те, що ви сказали про ковід, тут наслідки ще більші. Ковід прибрали з пакетів. Так. Все залишилось, ковід залишився, він нікуди не дів, але кажуть, що тепер... Ну, їх об'єми залишились, ті, що простіше, да, але ковід за 2 роки нам створив ситуацію, коли загальний імунітет сьогодні дає збій. Тому що інші віруси, ми бачимо, хвороби збільшились. І частіші хвороби, якщо раніше ми хворіли там, раз на сезон в середньому, то сьогодні ми бачимо, що ця хвороба може бути потім через місяць ти підхоплюєш якийсь вірус, тому що організм не впорається з ним. Ми 2 роки просиділи в карантині, ізольовані, не спілкувалися один з одним. А все це лягає на плечі нашої медицини. Тому тут проблема існує, ковідного пакету немає, а персонал треба зберегти. Але це точно не вирішиться програмою місцевих стимулів. Ми просто не потягнемо самотужки той рівень медицини, який має забезпечувати держава. Ну, просто не потягнемо. Тут сама лікарня має розвиватись. Класний розвиток бачу в реабілітації, який вже відбувся. От вони пакет реабілітаційний законтрактували так, що за 1-й квартал повністю контракт виконали. Зараз будуть контрактувати далі. Це додаткові кошти, це додаткові фінанси. Так само там стоматологія, хірургія і все інше. Якщо контракти підуть далі, з'явиться більше грошей в лікарні, і ми повернемось хоча б до того рівня фінансового забезпечення, в тому числі медсестер, який був в минулому році, бо він був кращий. Я знаю, що він був кращий. Ну, пакет допомагав. Ну, теж зауваження до лікарні, не буде медсестер, лікарям теж буде тяжко. Тут взаємозалежність, звичайно. Звичайно. Тому я кажу, що це має вирішуватись на рівні лікарні. Все-таки це колектив, який має між собою комунікувати і знаходити компроміси. Ми йдемо зараз шляхом відділення первинки. Я думаю, що якщо не перше півріччя до кінця року, ми точно виділимо окреме підприємство первинку, а от вторинка має працювати злагоджено як єдиний механізм. І питання традиційне. Щодо ділянки дороги Славутич-Гута-Мекшунівка. Чи є щось чекати? Буде ремонт чи ні? Буде ремонт, чекати треба. Ми активно працюємо зараз по місту. На початку цього тижня з директором ДЕУ, з Сергієм Леонідовичем Шершнем, ми проїхались по цій дорозі. Вона справді має декілька ділянок просто жахливих. Має ділянки, які потребують ямкового ремонту. Зрозуміло, що навантажена на цю дорогу від великовантажних машин є, і це треба враховувати. Але та боротьба, яка була у нас в законному полі, ні до чого не призвела. Будемо працювати в незаконно? Це може робити громадянське суспільство. Я не можу сказати, що в незаконному, а в, мабуть, більш ефективному варіанті, десь на межі закону. Да? Бо переходити по пішохідному переходу дорогу, це ж не заборонено, да? Але постійно, то тут є вже питання зловживання, звичайно. Але з іншого боку, економіка країни нікуди не дінеться, ми маємо розуміти, що навантаження на дороги буде рости, тому що логістика буде збільшуватись і є цей транспорт. Ну, ми ж не можемо заборонити виробникам автотранспорту не виробляти такі потужні машини. Тому ми маємо ремонтувати. Ми собі на шию причепили цю дорогу свого часу декілька років назад, бо вона була нічия. Але розуміємо, що користуються нею здебільшого славутичани, які мають відповідно земельні ділянки в дачному кооперативі. Є плани на цю дорогу. Плани такі, щоб ми зробили ямковий ремонт і навіть 2 ділянки зробили більш капітально. Це теж буде поточний ремонт, не капітального характеру, але повністю ділянки ми замінимо.
рахує зараз ДЕО, скільки це буде коштувати. На найближчу сесію міської ради ми вийдемо з такою пропозицією виділити ці кошти. Ми бачимо, що це працює достатньо гарно. Ту ділянку, яку ми зробили, якщо я не помиляюсь, років 5 назад, вона в гарному стані і сьогодні, незважаючи на великогабаритні машини. Тобто вона витримує це навантаження. От таким шляхом ми хочемо піти в цьому році по дорогі на Мікшунівку. І активно займаємось дорогою на Якір, щоб все-таки передати її в Службу автомобільних доріг України, як частину Р-56, яка йде до Славутища і далі йде до Любіща. Тобто, що випав 9 кілометрів кусок дороги, яку чомусь віддали на баланс Славутищу, і ми за неї маємо відповідати і витрачати просто шалені кошти. От вона є транзитною, з цією дорогою ми намагаємось вирішити питання саме таким чином. Тому що, знаєте, там 20-30 мільйонів в цьому році на її хоча б частковий ремонт, ну, ми не знайдемо. Ми не знайдемо, це нереальні сьогодні для нас кошти. А Мікшунівську дорогу будемо ремонтувати, звичайно, спочатку по місту завершимо ямковий ремонт. І далі про свята, минуле і майбутнє. Від імені людей старшого покоління я не згоден, що ми скасували повністю 9 травня. Може, не так масштабно, як раніше, але ветеранів війни вітати з Днем Перемоги потрібно, бо це для них, мабуть, єдине свято, яке залишилось. Ну, хоча ветеранів у нашому місті зовсім мало. Два чи три. Так, тут же ж питання, а скільки цих ветеранів справді є, і вітати їх, Влаштовуючи свято. Мабуть, ще діти війни якось до цього причетні. Так, у нас дітей війни тепер стало дуже багато. Так, ми всі діти війни. Да. Ну, зараз дорослі всі війни, а наші діти. А ще й діти, наші діти, явно діти війни. Да. Да. Ніхто не скасував 9 травня як День Перемоги, але тут додався День Європи, мені здається, об'єднати все це в рамках Дня Європи. Абсолютно нормально. І справді згадати тих людей, які поклали своє життя за боротьбу з фашизмом, з нацизмом, тому що те, що сьогодні відбувається, нам вказує на те, що ми просто забули про ті події, ми просто забули. От мабуть, справді ці люди пішли з життя, їх дуже мало залишилось. І це призвело до того, що ми забули, що таке нацизм, що таке фашизм, і сьогодні маємо війну в центрі Європи саме на цій основі. Ну, давайте відверто, саме на цій основі. Ми там рятуємо російське населення. Ну, ні. Не про те мова абсолютно йде. Ні, мабуть, ми рятуємо російське населення. Ну, ми так. Ми так. Я маю на увазі, що наш ворог з цією позицією розпочав війну. То це є війна фактично на основі нацизму, на основі захисту нації, але не зрозуміло, якому захисту і від кого. Тому 9 травня, ну, сьогодні багато ми маємо переосмислити. Ну, дуже багато. Треба розуміти все-таки і наслідки цієї перемоги, але це точно не має впливати на наше відношення до тих справжніх ветеранів і навіть дітей війни Другої світової, які сьогодні ще й живі, і найголовніше – це допомога їм. Це прийти додому, до своїх рідних, близьких, сусідів, подякувати. Тому що навряд чи вони потребують сьогодні гучних свят, чи феєрверків, чи чогось іншого. Зрозуміло, що сьогодні війна, що сьогодні ми взагалі нічого не святкуємо, проводимо деякі заходи, але це не є святкові заходи. Навіть сьогодні там в вишиванках, ну, бо вишиванка, да, бо хоча б згадати вишиванку, хоч трошки себе повернути до того життя. Але заходів таких гучних, концертних якихось програм сьогодні точно немає. Тому так і 9 травня, якщо ми його трансформуємо в об'єднання з Днем Європи, мені здається, це буде найкраще. Тому що повернутися до 9 травня як масштабного свята, ну, це точно нереально. Це нереально і по ментальності, речам. Не треба уподоблятись Росії, скажімо. Да. І цього сьогодні справжні ветерани, справжні діти війни не потребують. Ну, давайте чесними бути. Ну, не потребують. Вони потребують уваги, піклування про них, і не тільки в цей день. І вони потребують того, щоб ця війна, яка сьогодні триває, якомога швидше закінчилась і ніколи не повторювалась, бо вони воювали саме за це. У молоді є така пісня зараз, я знаю, що мій дід воював із твоїм дідом, чому ж нам не повезло з таким сусідом. Таке гарне підслойне таке зрозуміння, що раніше ми були разом, а зараз якось по різні сторони барикади. А День міста буде?
ну, День міста, як будь-який день народження, буде об'єктивно, бо це дата в календарі, але свята, звичайно, потужного не буде точно. Я думаю, що ми проведемо ряд заходів, от, якраз після нашої бесіди ми будемо проводити засідання оргкомітету. Я думаю, що ключові заходи мають бути направлені все-таки на підтримку наших Збройних сил, наших захисників. І мабуть, і гасло має бути таке: Славутич підтримує захисників, Славутич підтримує Збройні сили. І всі заходи, які ми спробуємо організувати, вони будуть направлені саме на це. Враховуючи те, що ми маємо сьогодні на вулиці активізацію нашої мошки, то точно на відкритому просторі якісь заходи проводити, мабуть, не зовсім доречно. Хоча деякі сюрпризики невеличкі будуть від наших партнерів, від наших друзів, вони більше направлені на нашу малечу. Тут і День захисту дітей, 1 червня, 3 червня ми вже маємо саму безпосередньо дату Дня міста. Сьогодні визначимось з заходами і проінформуємо в наших соціальних мережах, в наших групах мешканців про те, що планується, щоб бажаючі могли до якихось речей долучитися, але такого святкування з концертами, ну, зрозуміло, це недоречно, цього бути просто не може. У вашій відповіді ви затронули два наступних питання. Машкара прогнала з вулиць дворів славутчан, людей, і всі надіються і чекають, коли мошка зникне. Не було такої мошкари давно. А чому нашим службам не обробляти міські газони хімією та поцькувати мошок та личинок хрущів? Ну, хрущі то ладно, майські жуки, а от з мошками що робити? Там можна поцькувати, звичайно. Особливо ці питання інколи задають мені особисто люди, які, наприклад, мали можливість в повномасштабного вторгнення, вибачте, відпочивати в тому ж самому Єгипті. І там є боротьба з москітами, коли вони обробляють територію якимось димом, щось вішають. Давайте розбиратись, бо ми вже цей диспут провели. Ну, по-перше, там територія закрита, а навколо всіх цих готелів пустеля. І з пустелі нічого не летить. Все, що в них... На граничній території знищилися. Так, вони знищили. І це перше. Друге, треба розуміти, що це впливає на екосистему в цілому. Якщо ми будемо знищувати мошкару, вона буде прилітати, ми будемо посилювати хімічний вплив і знищувати екосистему. Третій, мені здається, один з найважливіших факторів – це може вплинути на життя самих людей, бо в нас є люди з алергією, в нас люди є астматики. І тому рішення таке, що хімію ми застосовувати точно не будемо. Та і немає такого золотого рецепту від мошкари сказати, що оце працює гарантовано і тут знищить, і нічого не прилетить. Вся ця територія має в цьому році великий наплив мошкари по причині великого розливу, волога, і вона плодиться, і вона з'являється в наших містах. Так само Чернігів потерпає, хоча Київ більш-менш спокійно живе, вже далі від епіцентру розтку. Як завжди, перетерпіти. Навіть ми там всі тестуємо ці пшикалки. Щось працює, щось не працює. Да? Тому вгадати і все місто обробити, по-перше, результат дуже сумнівний. По-друге, ризики дуже великі. Ну і зрозуміло, що це ще і кошти, які маємо витратити. Але тут в цьому випадку точно не про кошти. Якби ми знайшли ідеальний рецепт, як це зробити, щоб нікому не нашкодити, не екосистемі, не людям, і позбавитись мошкари, ми б це робили. На жаль, такого рецепту просто не існує. Фахівці кажуть, ну ні, ми не можемо вам запропонувати щось дієве з урахуванням того, що навколо міста екосистема ця буде рухатись далі, і сама мошкара буде залітати в місто, ми не городом. Ну або скляний купол, всіх вигнали, і тоді так. Але це вже трошки така фантастика. Я і знову про траву. А чи не рано ми стрижемо траву в місті? Вона тільки-тільки виросла, око радує, ми її під нуль. Давайте будемо довіряти фахівцям і професіоналам. Є в нас відповідні фахівці, в нас є цілий повноцінний з досвідом інженер по озелененню в житлово-комунальному центрі, і вони визначають той час, коли треба косити газони. А ті, хто мають присадибні ділянки, ну я щось не бачив, щоб вони не косили їх, а вже там дехто і по другому колу прокосив. Єдине, що там є полив, це вимагає догляду. Тому довіряємо фахівцям, і я думаю, що все буде добре, і давайте будемо вірити. Я знаю, що в Києві, наприклад,
в цьому році визначили декілька ділянок, де посіють окремий сорт трави, який не будуть скошувати. Це такі луга, вони називалися луга. І побачимо, як цей досвід спрацює. Можливо, якісь території і нам поступово треба буде трансформувати саме в таку екосистему, яка є там умовно сквер-ліс, де ми не викошуємо цю траву, можливо, і в нашому центральному парку, як варіант. Але це вже не майбутнє, це проєкт окремий. Я вважаю, що покос газонів в цьому році розпочався своєчасно, тому що минулий рік ми точно провалили перший покос по об'єктивним причинам, починаючи з окупації, деокупації, да, потім були не готові технічно, бо не було логістики. Цей рік відпрацювали дуже добре, дякую комунальним службам. А якщо буде волога, підуть дощі, а я сподіваюся, що через декілька днів це розпочнеться, ми отримаємо нормальні газони, більш якісні, ніж в минулому році. І від котеджників вопрос. Питання дуже рідко. В останній час вбирають, вивозять мусор біля котеджей. Один раз в місяць або два – це на щастя. Будь ласка, друзі, дайте конкретику по адресам. Да, я візьму під контроль. Є у нас відповідний відділ житлово-комунального господарства, який має чіткий графік в себе перед очима вивозу на вашій території твердих побутових відходів. Про сміття йдеться. І ми проконтролюємо, щоб підрядник не порушував цей графік і своєчасно вивозив. Тому беру під контроль, дайте, будь ласка, конкретику. Або через телебачення, або через електронну приймальну міської ради, сайт міської ради, електронна пошта, будь ласка. Будь-які в яких засоби. Районах вивозять рік? 3-2-0-11 – це номер виконкому, далі приймальня, можете зателефонувати і повідомити про адресу саме туди. Дайте адресу, візьмемо під контроль. Ще раз про домофони. От ви розповідали, а платіжки до сих пір приходять у двох екземплярах. Ну, я свою рекомендацію і минулого разу давав, і зараз кажу, якщо ви цей договір не підписували, послугу не замовляли, ви не маєте за це сплачувати. Якщо ви приймаєте цю послугу і вважаєте, що маєте сплатити, ну, це ваш вибір абсолютно. Але це є послуга додаткова. Вона точно не входить в наші договори на управління багатоквартирними будинками. Управляюча компанія не надає цю послугу. Тобто це стороння організація, яка прийшла і запропонувала послугу, яку, можливо, ми не замовляли. Це так само, якщо мені принесли, сказали, ось тобі, будь ласка, буханка хліба, заплати гроші. Тож то в мене є хліб вдома, або я не їм хліб, наприклад. Да? Навіщо ви мені принесли? Або я кажу, о, да, гарний хлібчик, ось вам гроші. І такий варіант можливий. Тому все в взаємовідносинах замовника, споживача і підрядника, надавача послуг. Якщо ви вважаєте, що ця послуга вам не потрібна, ви за неї не сплачуєте. Да. Якщо ви підписали договір, то тоді да. І про майбутнє літо. Кажуть, літо буде гарячим. Розуміємо, що війна, кордон з сателитом московським, але скажіть, чи буде купальний сезон? Ну, тобто, можна буде виїжджати на Дніпро чи ні? Я думаю, що ні. Там 2 кілометри від пляжу до білоруської границі. А от би, якби пляж у котловані зробити, а вода у басейні, ну, хоча б на рівні душа. Ну, купального сезону на Дніпрі не буде, якщо активна фаза війни буде такою, якщо ми війну не завершимо, ще не буде нашої перемоги, зрозуміло, що да, ця територія буде нам недоступною для розваг, для відпочинку. Щодо пляжу, я так розумію, засмагати в котловані і мати душ в басейні, це абсолютно реально. Ну, це абсолютно реально, я вважаю, що це слушна пропозиція, давайте ми її відпрацюємо. Ми в активній фазі по запуску в літньому режимі басейну. Є там технічні свої проблеми, не все так, як нам хотілося б, йде рівно, але ми точно дотиснемо і запустимо басейн, тому можна буде продовжувати відвідувати міський басейн і в літній період, і душ буде там працювати. Тому це звичайно, має бути для послуг, і якщо котлован перетвориться ще й на зону таку відпочинку літню, то тоді точно ми додамо там елементів благоустрою, планували взимку, але війна нам багато що змінила, повномасштабна війна, бо хотіли зробити зручність для того, щоб сходи якісь були, хоча б дерев'яні і поручні, щоб саночками цими підніматися, то і на літній період можемо розглянути котлован. Хоча нагадую, що ми обмежені в своїх діях в фінансуванні не в грошах, а саме в реалізації грошей, тому що є заборона на капітальні видатки. Якщо щось і будемо робити, то це буде в обмеженому варіанті, це не буде щось масштабне.
Чому немає централізованої реклами у місті? Ось про забіг знали всі. А про деякі заходи повідомляють на сайтах окремих організацій і точка, і крапка. Ось 18 травня, День вишиванки. Я нічого про цей захід в місті не чув. В минулому році було, я пам'ятаю, людей багато в парку. А що буде у цьому році? А в минулому році в парку ми проводили ярмарок на підтримку ЗСУ. Добре пам'ятаю цей день, бо оцей прапорець саме звідти, саме з ярмарку. Але в цьому році машкара нам точно не сприяє в цьому, і ми не організовували його. Навіть фарбування тієї нашої вишиванки на центральній площі ми перенесли на 1 червня, щоб вже хоч в один день об'єднати дітей і розфарбувати все це. До Дня вишиванки сьогодні, 18-го, у нас єдиний захід – це український кабачок в кіноконцертному комплексі, але мені здається, про це трошки є інформація. Щодо централізованого інформування містян, давайте проаналізуємо, хто у нас там не дає інформацію про себе, там, культура чи спорт. Є вайбер-група потужна, більше 10 тисяч учасників, є потужна більше 6 тисяч, якщо не помиляюсь, телеграм-група міської ради. Ми будемо все це дублювати там. Ми використовуємо ці засоби комунікації, навіть коли шукаємо людину, яка щось втратила і щось знайшлось. Ми мали інколи зауваження, навіщо ви в цих групах даєте, бо це ж група така офіційна для інформування про аварії, про тривоги, про все. Ні, це група достатньо гнучка, і ми маємо розуміти, що комфорт має бути скрізь. Якщо нам не вистачає інформування в тих групах або в соціальних мережах окремих організацій чи на сайтах окремих організацій, давайте долучати і до наших телеграм-каналів і вайбер-груп цю інформацію і розповсюджувати будемо набагато більше. Тому беремо в роботу, якщо недостатня інформація, її завжди недостатня. Тут я маю погодитись, не буває забагато інформації, її буває замало. Забагато буває реклами. От рекламу інколи так нав'язливо, що ти хочеш вже від неї позбавитися, а вона все є. А от щодо інформування про заходи, про події, які відбуваються в місті, тут точно не може бути забагато цієї інформації, вона має бути максимально розповсюджена для того, щоб люди орієнтувалися і знали, що відбувається. Так само про День міста ми сьогодні з вами обговорювали. Тільки відпрацюємо програму заходів, ще раз повторю, вони не будуть розважальні, вони не будуть потужні, вони будуть, скоріш таки, більш патріотичні, але про це проінформуємо, запросимо вас на ці заходи і обирайте, долучайтеся. Дякую, Юрій Кирилович, це всі запитання. Якщо будуть запитання, ми вас запрошуємо на наступному тижні, а запитання від вас, словочани. Дякую. До літа повертаючись, рамки будуть працювати. Так, було запитання, будуть працювати рамка біля пошти. Плюс 30 і вище, рамка біля пошти на стадіоні, водяні ворота так звані, будуть працювати обов'язково. Питні фонтанчики мають вже запрацювати, тому користуйтесь цими послугами, користуйтесь цим комфортом. Спробуємо, можливо, в цьому році, якщо знову ж таки система фінансування нам дозволить, встановити ще одні водяні ворота ближче до Київського кварталу, по тій лінії, бо там теж поток людей чималий. Де... Да, з Прибалтики там. То можливо вони там з'являться. Але ще й технічно, і в питаннях фінансування, ще раз повторюю, не про гроші, а про систему фінансування маємо відпрацювати. Готуємось до літа і сподіваємось, що машкара скоро полетить або зникне з нашого життя зовсім, і ми знову повернемось до більш комфортного життя. І не забуваємо підтримувати наші збройні сили, наших хлопців. На жаль, ми маємо втрати ці достатньо регулярні по всій країні, і в Славутищі, зокрема, на цьому тижні тільки двох героїв попрощались. Тому вічна пам'ять їм і дякуємо нашим збройним силам за те, що ми маємо спокійне небо над Славутищем і не лише над Славутищем. Бережіть себе, дякую. Дякую всім. Чекаємо, що ми не тільки машкару переможемо, але ще й расистів до кінця літа. Дякуємо. Ваше запитання чекаємо. Дякую.